Доброго дня! Я Ірина Власенка, є засновницею туристичної агенції «Рів'єра». Сьогодні хочу поділитися досвідом навчання англійської з Кариною у освітньому центрі «Лінгвод». Моя робота тісно пов'язана з подорожами, тож знання хоча б базове англійської є вкрай важливим. У освітньому центрі «Лінгвод» я значно поліпшила свій рівень та розширила словниковий запас. Тепер, подорожуючи, я більш впевнено користуюсь англійською мовою. Якщо ви давно мріяли про знання іноземної мови, я рекомендую вам почати навчання у центрі «Лінгвод».